Шановні краяни, дорогі брати і сестри українці, вже ось десяток років ми зустрічаємо Різдво Христове в умовах війни. Це велике випробування для нашого народу, бо так довго не тривала навіть Друга світова. І вже друге ми його зустрічаємо в умовах повномасштабного московського вторгнення, коли воєнні дії охоплюють не тільки український Крим і український Донбас, але й кожен закуток української землі не є безпечним від смертоносних прильотів. Ворог не спроможний подолати наших воїнів у шляхетному герці на полі бою, а тому тероризує мирне населення України, аби так змусити нас стати на коліна. Зрештою, шляхетність і ординська Москва – речі несумісні. Сьогодні ми вперше визначаємо Різдво Христове у єдності з усім цивілізованим християнським світом, поза межами якого залишається лише Московщина і декілька її сателітів. І це наш черговий великий крок, аби назавжди розірвати ту павутину, якою підступна Московщина оплітала нас протягом 3,5 століття. І аби остаточно дистанціюватися від цього одвічного ворога, що несе нашій нації лише руїну і винищення. Єднаємось у християнському світі задля спільного добра нас усіх. І єднаємося Христовою вірою у нашій українській національній спільноті, аби разом подолати всі нещастя і перешкоди. Довготривала війна виснажує нас, але прийдешнє Різдво Господнє вселяє надію. Як і завжди всі ми з внутрішнім піднесенням очікуємо того щасливого Вселенського дня, коли Вифлеємська зірка принесе радісну вістку про народження Спасителя світу. І нашого Спасителя. Бо ми, українці, частка того чудесного Господнього творіння, того Божого люду, яким Він опікується із небес. Ми ті Його улюблені, бо стражденні діти, яким належиться більша частка любові за наше терпіння і за нашу вірність Христовій Церкві. Дорогі краяни, бажаю кожній українській родині тихого, спокійного і умиротворного святвечора, аби жодні ворожі ракети і повітряні тривоги не завадили нашій молитві і традиційній українській коляді у теплому родинному колі. Бажаю, аби не було більше втрат у наших родинах, і аби сумні вістки з фронту не рвали навпіл материнські серця. І аби кожен, хто загинув у обороні української нації і держави, отримав вічний спокій у Царстві Небесному по біч нашого Спасителя і залишився навічно у пам'яті народній і на сторінках української величної історії. І нехай новий 2024 рік принесе мир та спокій всій українській землі і кожній українській родині. Христос рождає. Славімо Христа!